Аборт без згоди батьків. Багато дискусій з'явилось довкола проекту закону, який зареєстрували у Верховній Раді наприкінці 2019-го. Такий документ може дозволити підліткам без дозволу дорослих приймати рішення щодо медичного втручання. Сама реалізація прав медицинського обслуговування наступає з 14 років. Но общий возраст подростковый они хотят сделать с 10 до 18. Предоставление такого спектра прав, начиная в возрасте с 10 до 18 лет, могут быть необратимыми. За словами експертів, підґрунтям для законопроекту стала глобальна стратегія охорони здоров'я ООН. Проте в ній прописані лише рекомендації. Лікарі ж кажуть, якщо закон буде прийнятий, найважче в таких ситуаціях – необізнаність дитини щодо власного здоров'я. Як об'яснити маленькому дитину 10-12 років, якщо этот закон принят, что тебе нужно сделать операцию, а мы должны рассказать все возможные риски и последствия, как это производится. Я не знаю, какой ребенок даст на это согласие. Лікарі б'ють тривогу. Частіше за все, не кажучи батькам ані слова, неповнолітні звертаються до медиків, аби перервати небажану вагітність. Статистика минулих років по області виглядає так. З 15 до 17 років. 16 рік – 92, 89, 84 – 18-му году. Новими правами не скористалась школярка Валерія. Каже, не те, що в 10, а й в 16. До лікарні вона піде тільки разом з мамою. Подросток в такому стані, ще й коли намагається скрити це від батьків, він не в стані це все обдумати і прийняти на правильне рішення. Батьки, вони знають у твоєму стані і це контролюють. Як-то допомагають навіть просто совітами. З можливими змінами в медреформі незгодні батьки неповнолітніх. Впевнені, будувати відносини зі своєю дитиною треба довірою, а не законом. Звичайно, що як люба мама, я не буду в захваті від такої новини, да? Але як доросла людина, я зможу адекватно оцінити ступені ризику, майбутні наслідки. Тим часом законопроект, який надасть право неповнолітнім самим приймати рішення щодо медичного обслуговування, знаходиться на розгляді. Юліана Каракаш, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.